На лаві підсудних Володимир Копча. Його підозрюють у позбавленні життя 30-річного Павла Опаленника. Вбивство сталося ще в 2011 році у Великому Березному. Тривалий час Копча переховувався від слідства. Сьогодні ж, 2 липня, відбулася найважливіша частина у судовому процесі – дебати. Одним із перших слово отримав прокурор. Вважаю, що вина Копча доведена в повному обсязі, як показами свідків, допитаних судовому засіданні, так і письмовими доказами, зокрема, протоколами відторгнення обстановки та обставин дії з свідками. Прошу визнати Копчу винним за пунктом 7 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України та призначити йому покарання у вигляді 15 років позбавлення волі. Сторона потерпілої ж вимагала довічного позбавлення волі для Володимира Копчі, враховуючи ступінь жорстокості вчинення злочину. Визнав, що мінімум один постріл він зробив зі своєї рушниці в напрямку лобового скла автомобіля Опаленника Павла, яка, звертаю увагу, суду так і не була віднайдена вказана рушниця. Виходячи з вказаних обставин, напрошується єдиний логічний вивід, що в напрямку потерпілого Опаленник Павла обвинувачений Копча все ж таки стріляв. Він це сам визнає. Виходячи з того факту, що всі набої відстріляні виключно з однієї зброї, виходить, що стріляла виключно рушниця обвинуваченого, яка була тільки в його руках, і тоді виходить, що крім нього ніхто на місці події не стріляв. Єдиний, хто міг нанести смертельні поранення Опаленнику Павлу, є обвинувачений Копча В.Ю., що й було вмінно йому обвинуваленому акті. На момент жорстокого вбивства родина виховувала маленьку дитину, і дружина загиблого Павла Опаленника була вагітною. Зараз вона залишилася вдовою. У ході засідання сторона підозрюваного звинувачення відкидала. Виправдати Копчу Володимир Юрійович учинений він кримінованому мінімум злочин за даною статтею, оскільки вина його не доведена, та звільнити його слід варти у залі судового засідання. Я повністю підтримую позицію нашого колеги, рахую, що у даному провадженні відсутні достовірні, належні допустимі докази про те, що саме Копча здійснив вбивство потерпілого Опаленника Павла, що саме Копча винен в смерті людини, адже в сукупності допитаних свідків, в сукупності досліджених матеріалів бачається зовсім інша картина, тобто є значні сумніви щодо причетності до вбивства Копчі, а тому, як відповідно до основних базисів і основних принципів кримінального процесу, також Конституції України, всі сумніви повинні трактуватися на користь підсудного, ваша честь. Варто зауважити, що також частина речових доказів по цій справі зникла. На жаль, зараз провести повторні судово-балістичні експертизи неможливо, оскільки речові докази зникли, втрачені. Тобто, чому вони зникли, свідомо, несвідомо, умисно, чи це є халатність окремих службових осіб, це буде встановлювати слідство. Однак, на жаль, такий факт має місце, ваша честь. Сам Копча на судовому засіданні був небагатослівний. У всьому підтримував своїх захисників. Їх у залі було троє. Після закінчення промов учасники судових дебатів виступили з реплікою. Також правом останньої репліки скористався підозрюваний. Каже, не винен у тому, що йому інкримінують. Під час того, як ми досліджували матеріали справи, було видно, що сам Копча, він виконує організаторські, він є лідером і він виконував організаторські функції. Тобто всі особи, які були, всі розповідали, всі йшли за ним, всі робили те, що він говорив. Тому я вважаю, що тим чи іншим способом, але він сприяв, вчиняв і відповідає за вказаний злочин. Колегія суддів видалася до нарадчої кімнати. Остаточне рішення винесуть у справі 4 липня. Нагадаємо, що якщо ж провину Копчі доведуть, він може сісти на довічне.